Лот номер 11, взуття Армані плюс ГЕС, в ньому буде 14 пар та 4 сумки від Армані. Черевики, в кожному лоті буде 2 пари в різних розмірах, це розмір 40. Також хочу звернути вашу увагу, що все взуття, майже все взуття буде упаковане в брендові коробки. Основа лота – це взуття Армані, також буде в лотах 2 або 4 пари взуття ГЕС. Розмір 36. Ця модель є в кожному лоті ГЕС. Кросівки також є в кожному лоті. Розмір 37. Ще одна пара. 41 розмір. Лодочки. Дуже красиві. 35 розмір ГЕС. Кросівки 37 розмір. Тридцять дев'ятий розмір. ГЕС. Ця модель в кожному лоті. Розмір 40. Тридцять дев'ятий розмір. ГЕС. Розмір 38. Армані. Розмір 37. Ще одні черевики. Розмір 38. Лодочки від ГЕС. Розмір 40. І в кожному лоті є одна пара від Ніла Ніла. Тут розмір 38. І буде ще один блок в лоті. Це будуть шопери від Армані. 4 одиниці. В комплекті йде пильник. Ціна 39,5 євро за одиницю. Тобто у вас на лот буде 2 червоних і 2 синіх. Взуття по 32,5 євро за пару. Саме цей лот може бути ваш.